А поки баталії з сміттєвим меморандумом в області продовжуються. Львів і далі потопає у нечистотах. До дня народження місто таки не прибрали. Більшість контейнерних майданчиків досі залишаються переповненими. А це близько 500. У кількох районах сміття не вивозили вже кілька місяців. Нагадаю, медики наголошують, такий стан справ може призвести до спалаху інфекційних захворювань. Давно вже не вивозять сміття. Не знаю, яка причина, ну, самі здогадуєтеся, принаймні. Нема де кидати, і то люди мучаться з тим, ну, але що поробиш?